Нещодавно прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес відвідав Україну. Яку підтримку не можна очікувати від Іспанії? Я зустрічалась із Санчесом після його візиту до України. Європейські лідери намагаються таким чином показати підтримку українському народу, який зіткнувся з таким жахливим вторгненням. Вважаю, що це те, що ми повинні робити. Вважаю, ми повинні продовжувати відправляти гуманітарну допомогу, зокрема, це медикаменти і предмети особистої гігієни. Все необхідне для людей, життю яких загрожує небезпека, і особливо зброю. І все необхідне для боротьби з цим жахом на передовій. Ваш погляд, іспанці слідкують за подіями в Україні і розуміють, що відбувається. Так, більшість населення Іспанії ставить себе на місце України, і ніхто не може уникнути вторгнення, якщо воно організовується. Тож ми думаємо, що така країна, як Україна, яка є частиною нашої культури, бачити її такою нам дуже боляче. Вже 3 місяці ми бачимо такі жахливі картини, які вже не забудемо ніколи. Тож наша підтримка має бути рішучою, і ми не повинні боятися, коли допомагаємо, включаючи надання зброї чи інших необхідних речей. Для того, щоб суспільство було захищеним, щоб Росія нарешті зрозуміла, що це не призведе ні до чого. Мадрид допомагатиме у відновленні українських міст. Чи це залежить від уряду Іспанії? Думаю, що буде якийсь план на рівні Європи і будуть консультації з усіма європейськими урядами. І Мадрид також буде приймати участь. Населення Мадриду дуже солідарне із українцями. Ми маємо найкращі рятувальні команди. Вони вже поїхали до українського кордону, зокрема і лікарі. Тож я впевнена, що іспанське суспільство захоче бути частиною цієї реконструкції, крім того, що пропонує Європа. Для нас буде великою честю бути частиною цього майбутнього. І знати, що всі ми можемо бути Україною. Зараз ми всі Україна, і немає сумнівів, що це і має бути нашим шляхом – працювати разом для відновлення. І нехай би це почалося вже зараз, якомога раніше. 134 тисячі українців прибули до Іспанії. Як іспанська столиця справляється із потоком біженців? Насправді це ніби подвоїти населення Мадриду. Коли сюди прибуває українець, він отримує все те, що має житель Мадрида. Проїзний, медичну картку, можливість зарахувати дітей до навчальних закладів, житло. У госпіталі Ізабель Зендаль ми зробили пункт, де надаємо українцям всі послуги одразу. Наразі 830 людей подали запит на працевлаштування. Ми хочемо, щоб українці мали змогу залишитись з нами без часових обмежень, інтегрувалися і жили звичайним життям. Ви особисто спілкувалися з українцями? Що вас найбільше вразило? Я говорила з багатьма свідками війни, які зараз у Мадриді, сім'ями, яких ми відвідуємо в госпіталях, і з українським посольством. Я зрозуміла, що для українських матерів дуже важливо, щоб їхні діти продовжували навчання. Але ще їм важливо, щоб вони не забували українську мову. Ми їм пояснили, що цього не станеться, що їм не варто про це переживати. Мою увагу привернув зв'язок українців із своєю землею. Вони тільки приїхали і вже хотіли повернутися. Вони хочуть повернутися до своїх будинків, хоч вони і зруйновані, але повернутися і відбудувати, не забути своє коріння. Це мене дуже вразило.